Квартира 42 квадратних метри. Так, це вхід, це коридор, тут велика шафа. Шафа от всередині з перекладиною для вішення одягу, місце під взуття. Ось тут приховані приховані вимикачі. Стоїть Аякс, також крани антизатоплення. Далі, також в коридорі є дзеркало, дзеркало на підсвітці, вмикається, реагує на проведення рукою. Тут у нас ванна кімната, рушника-сушарка, душ, тропічний душ. Тут також є місце для зберігання всяких речей. Пенал. Дзеркало у ванні так само з підсвіткою, вмикається і також регулюється яскравість. Бойлер на 100 літрів, пральна машина, також ухлядки для зберігання. Це спальня. Спальня має ліжко розміром 160 на 200, два приліжкових столика, лампи для читання, велика шафа. Це місце для того, щоб вішати одяг. Тут полиці. Тут робоче місце. Тут ще мають бути ролети на наступному тижні. І от тут вид на ліс, вид на лавіну, але зараз туман, тому нічого не видно. Також у спальні є кондиціонер. Так, велика кухня-студія квадратурою приблизно 18,5 метрів. Тут диван, який розкладається, має двоспальнене місце. Ширина розкладеного дивану десь близько 1,50 м. Далі тут теж відкриваються вікна. Тут у нас тумба під телевізор. Телевізор на 42 дюйми. Стіл зі стільцями. І кухня. На кухні є мікрохвильова піч. Варильна поверхня, духова, чайник, холодильник. В квартирі ніхто не проживав. Також є посуд, чашки, тарілки, і також є виделки, ложки, ніж.